Під дулами автоматів люди змушені були залишити рідні домівки. Майже 200 тисяч кримських татар депортували з території півострова в 44-му. Примусове переселення тривало усього 2 дні і завершилося 20 травня. Сьогодні 75-ті роковини геноциду кримсько-татарського народу. З нагоди сумної дати в столиці відбувся вечір реквієм. Мирослав Солонар розкаже більше. У домівки їхніх рідних 75 років тому прийшли люди зі зброєю. Сказали взяти все необхідне і згнали у людей у товарні поїзди. Для учасника бойових дій на сході України Рустема цей день сповнений суму та жаху. Важкий день насправді для нас психологічно, тому що ми згадуємо наших батьків, от як депортували там мою маму, нашого тата, та в яких умовах вони були, як ми поверталися. Рустем зізнається, він не міг подумати, що ця історія повториться уже з його поколінням. У 2014-му він зі своїми побратимами залишив півострів і взяв до рук автомат. Починаючи з 14 років і на зараз наші воїни воюють. Я особисто воював в Луганській області і в Донецькій області. Військовослужбовці, родини постраждалих кримців, дипломати та посадовці прийшли на вечір реквієм, аби вшанувати жертв геноциду кримсько-татарського народу. У 1944-му радянська влада примусово виселила майже 200 тисяч кримських татар. Як і 236 років тому, у 1783 році, як і 75 років тому, 18 травня 1944 року, 5 років тому, в лютому-березні 2014 року, зло і ненависть до корінного народу Криму, приниження і залякування людей, їх вбивства знову прийшли на кримську землю з Росії. Кримсько-татарський народ, як корінний народ України, на законодавчому рівні повинен отримати невід'ємне право на самовизначення у складі незалежної української держави. Про це сказав президент і нагадав сумну статистику 75-річної давнини. Тільки протягом року від голоду, від хвороб, від виснаження в місцях заслання загинуло понад 30 тисяч кримських татар. Але ж реальний розмір втрат важко встановити, бо як робилася офіційна статистика в Радянському Союзі, не слід зараз вже й нагадувати. Українська співачка Джамала виконала свою відому пісню «1944». І я все життя знала те, що 18 травня – це особиста така дата для нашої сім'ї, для нашої родини, тому що моя прабабуся втратила дитину під час депортації. У столичному експоцентрі відкрився мистецький проект «Вкрадений Крим. Історія депортації». За допомогою мистецтва і сучасних цифрових засобів трагедія кримських татар сприймається ще гостріше. Наша одна із ключових інсталяцій називається «Посмішка Сталіна». Не просто так обрана, це своєрідно з одного боку іронія, а з іншого боку це намагання підкреслити весь той жах суперечливості тоталітарної системи. Триватиме цей мистецький проект в експоцентрі до 27 травня. Мирослав Солонар та Дмитро Демішев, 5 канал.